Знову призупинити ту бійню, яка сьогодні йде у Донбасі. Тобто домовитись, ще раз поставити підпис, з якогось там числа тиша, відвод тяжкої зброї там і далі все те, що вимагає від нас протокол від 15 вересня. От наше завдання. А представники самопроголошених республік будуть? Вони повинні бути. Ми практично перенесли на завтрашній день за того, що вони не встигали там із Донбасу доїхати до Мінська. Але там вже працюють і саме технічний експорт. Я думаю, що вони там більш-менш розглянуть ці проблемні питання, які на сьогоднішній день існують, бо вони існують. І завтра якогось консенсусу ми досягнемо з ними. Скажіть ще таке питання, будь ласка. Чому ось вдруге доводиться зустрічатися знову таки в Мінську? Вдруге ж вже зустрічаєтеся в Мінську, буде така зустріч. Не друга, вже буде. Да, вже було, я пішов. Все. Спасибі. Я не забираю тебе, тому не можу. Ні, так що друга? Ми готові зустрічатись і 2, і 3, і 10, і 30 разів, але головне, щоб було досягнута мета.